Всім вам наше вітання. Знову в ефірі передача «Духовне джерело». Прийшов час відповісти на ваші питання, які надійшли на скриню, які ви задаєте нам безпосередньо. І не завжди є можливість ґрунтовно відповісти на деякі з цих питань. Моїм співрозмовником є отець Олександр Гук, всім вам відомий. І почнемо сьогодні з такого питання. Як ставитись до того, що мені навроджили? Це, напевне, одне з багатьох питань, які нам приходиться чути. І багатьом цікава відповідь. Що ж скажуть священники на цей рахунок? Мені задавали таке питання, і я вже якби також стикався з таким явищем, що люди звертаються. Як я відповідаю? Я відповідаю, що, очевидно, найкращий вихід – це взагалі не звертати на ці явища. Ну, і я навіть так з такою трошки іронією говорив, що людина, яка взагалі ні в що не вірить, їй в даному випадку легше. Чому? Тому що коли ми звертаємо, то по суті ми якби приймаємо запрошення приймати участь у цьому процесі. І таким чином якби вже вибудовується певний сценарій. Ми про це думаємо, ми переживаємо, і таким чином ми підключаємося до цього, скажімо, такого небажаного. Дуже цікаве порівняння, як з Євою. Диявол до неї приступив і зачепив. Бачите, це фундаментальний закон, і психологічний, і такий буттєвий закон, що якщо ми звертаємо увагу, якщо ми про це думаємо, якщо це на нас впливає, ми вважаємо, що це впливає, це вже, такий тривожний сигнал. Не треба звертати, не треба боятись. Не треба боятись ніякої ворожки. Якщо вам там щось підкидуть, щось ви знаходите там, якесь там і проче, там, якесь волосся і так далі. Завгодно, що про багато я також у своїй священнической практиці зустрічався з такими проблемами, такими питаннями, що там щось підкидують і так далі. І ми переживаємо, боїмося. А християн, звичайно, боятись ні в якому разі не може, тому що з нами Бог. Кого ж ми маємо боїмо? Кого ж там дуже боятися? Дуже правильно сказано вами. Правда? Що якраз саме християнин. Але дуже багато людей, які, можливо, в свої вже і літні роки, ще не зорієнтувалися, хто вони насправді. І їхнє християнство для них часто, крім хрестика на шиї і метричного свідоцтва, нічим не значиме. І мені доводилось з цим стикатися і говорити людям, що це свого роду духовний захист, як імунітет. От коли у вас імунітет послаблений, любі віруси можуть призвести до вашої бездіяльності. І навпаки, коли у вас хороший імунітет, організм справляється із СНІДом, із туберкульозом, із іншими речами, із онкологією. І якби ви знали, з чим реально ваш організм справляється, то у вас була б агонія. І от тут дійсно потрібно, щоб, якщо ви хочете захисту Божого, то використати всі засоби, які нам Господь дає. Молитву, сповідь, причастя, святу воду. І тоді зможете отримати допомогу. Не так можна сказати, отець Василій, що якщо ведеться таке повноцінне церковне життя, то й проблеми такої немає. Навіть якщо там щось і підкидують і так далі, або щось роблять, то людина в даному випадку не звертає на це уваги. Тобто для неї це фактор, який не справляє на неї враження. Ось і правильно, я думаю, тут повністю згоден з вами, що коли є повноцінне церковне життя, таке послідовне, і тоді такої проблеми нема. Тобто, а коли цього нема, то, звичайно, людина починає. І, на жаль, це, очевидно, поширене явище зараз. Чому, я так думаю? Можливо, раніше якось воно було простіше. Чому? Менше інформації було, і була ідеологія чітко спрямована, яка не дуже стимулювала ці всі, як кажуть, прояви. Але зараз ми бачимо, що це на всіх рівнях якби пропагується, навіть по телебаченню, книги видаються, і, звичайно, цей інформаційний простір, він дуже сприяє ось таким, думкам, і люди звертають на це увагу, тому що є ворожки, там є ці всі маги, які там змагаються, ці всі фільми, які там ставлять, змагання, це просто якісь уже спортивні змагання. Звичайно, оцей сучасний інформаційний простір, він дуже сприятливе середовище для таких, скажімо, явиш, коли людина починає турбуватись, тому що, дивіться, показують же, і це реальність, і це небезпечна реальність, як же тут бути? Так що є таке. Так. Ще схоже до цього питання, що таке депресія з церковної точки зору і як її перебороти? І мені ще до попереднього якраз питання повертаючись, самому цікаво, що
Люди дуже великій кількості не хочуть працювати над собою, щоб мати зброю, яка би їх захистила від тих чи інших напрямків. А не роблячи нічого, хотіли би мати хороший захист. І от вже це питання. Мені згадується в даному випадку такий класичний би приклад, що преподобний Серафим Саровський завжди зустрічав Христос Воскресе. Тобто, якщо він мав на увазі, що наше земне життя – це радість. Тому що відбулася така подія, яка дає нам, як кажуть, всю повноту цієї радості, цього блаженства. Так що, якщо ви належите якраз до цього церковного простору, у вас в цьому відношенні ніякої проблеми немає. Ви радієте. Якщо цього немає, то, звичайно, тут дуже багато психологічних таких особливостей, підстав для того, що людина впадає в депресію. Причин дуже багато. І сама психологія, як наука, вивчає ці явища, робить спробу їх пояснити. Ну, але в нашому церковному вченні є таке поняття, як униння. Униння – це пригнічений стан, коли людина втрачає сенс буття і коли взагалі-то вона думає про те, що саме земне буття не має цінності і взагалі-то дуже часто це приводить до непоправних результатів. Я маю на увазі явище суїциду, як зараз кажуть, самогубства, тому що завжди церква попереджує, що нині це небезпечний стан, що треба робити все для того, щоб дистанціюватись від нього. Ну, а сучасна людина, звичайно, в цьому відношенні, очевидно, дуже образлива, тому що повноцінне церковне життя – це вже, очевидно, явище досить не таке вже і актуальне. А коли людину оточують ці всі, ну, скажімо, такі прояви буття зі знаком мінус, ну, де є все, і гріх, де є насилля, де є розпуста, звичайно, людина починає втрачати оцей життєдайний корінь, якою є церква. І тому оця депресивність, ну, явище, очевидно, дуже поширене. І є причиною самогубств. Мене взагалі вражає. Ви знаєте, вражає те, що є навіть в інтернет-просторі навіть такі ініціативи, які спонукають до суїциду і так далі. Це явище таке, ну, дуже, ну, тривожне в тому відношенні, що появляється навіть індустрія суїциду. Уявіть собі. Так, ми з цим знайомі. Мені дуже було цікаво, коли це питання розглядав стосовно депресії, як на це реагують наші сучасні святі. І, зокрема, отець Паїсій Афонський, він такий цікавий вислів сказав, що депресивні люди – це, як правило, люди, які затронуті гордістю в великій степені. Саме якраз завищена самооцінка і бажання мати для себе навіть більше того, на що ти заслуговуєш, призводить до того, що не отримуючи, людина впадає… Ну, ви знаєте, це дуже вдавий навіть психологічний симптом, що людина чекає від життя чогось більшого, чим вона досягла, і, звичайно, появляється в неї такий стан, що життя втрачає сенс для неї, вона, програма та не виконана, обістінюється і таким чином веде до такого пригніченого стану, який, очевидно, дуже поширений у нашому сучасному світі, тому що, як тут сказати, тому що є таке поняття, як успіх, успішне життя, і таким чином от появляється, ну, такий феномен дуже виразний зараз, пригнічений стан, коли людина починає. Так. Нас питають, як побороти цей стан. Священники, вони покликані для того, щоб вміти розібратися з тими речами, яких не видно назовні, які всередині творяться. І от ви приходите до священника, у священника є засоби і сили для того, щоб допомогти цим речам позбутися від цих речей. І людина приходить і відкриває якісь речі, якісь сторони свого характеру, вчинків, обставин, і священник надає ліки, адекватні ліки. Крім того, він і молиться за ту людину, з якою спілкується. І якщо ви хочете отримати засоби від депресії, будь ласка, підходьте до священників, до духовників, і неодмінно Божа благодать, вони допоможуть вам. Василю, ну, є церковні таїнства, сповідь. Це якраз ці ліки, які дають все необхідне для того, щоб позбавитись від цієї хвороби. Ну, ви знаєте, сучасний світ по-різному вирішує ці проблеми. Є таке поняття, як психоаналіз. Ну, душа хворіє,
її треба лікувати. Ну, вже сама наука сучасна дійшла до того, що все-таки душа – це реальність. Хоч і не видно, але конкретні прояви, вони очевидні. І самі такі видатні вчені вже дійшли до того, що все-таки душа – це реальність, і з нею треба спілкуватись, і треба її лікувати. І лікують. Ну, скажімо так, не церковні способи є лікування. Так, ці психоаналітичні сеанси, коли ви маєте свого психоаналітика, ви з ним спілкуєтесь, розповідаєте йому свої сновидіння, свої відчуття. Він там шукає ці больові точки, що там було з вами колись у дитинстві, деяка травма і так далі, і так далі. Так що бачите, в цьому відношенні ціла індустрія. Як, наскільки відомо, статистика показує, що оця категорія психоаналітики, вона досить високого рівня оплати. Тобто це люди, ну, в яких є потреба суспільства. І я навіть одну монографію там мав, познаюся з нею там, автор приходить до висновку, що навіть сучасне суспільство так побудовано, що воно має потребу в цьому. Деякі держави заявляють, що серед напрямків лікування в деяких державах близько 40, а навіть дехто і до 60% бюджету лікувального витрачають якраз у цій сфері. Наскільки вони психоаналітичні, так, тобто так, лікування душевних проблем. Так, так. Ну, ми бачимо кількість суїцидів, яка зараз в сучасному світі, якраз не в бідних країнах, а в багатих країнах. Так, так. Так, і ми одна ж з молитв Великого посту, що якраз Єфрема Сірина теж направлена, щоб від цієї недуги нам звільнитися. Ще раз повторюю, у священника є засоби, в церкві є засоби, які допоможуть вам позбутися від тих речей, які окутили вашу душу. І дуже важливо не залишатися сам на сам з цією проблемою. Інакше ворог нашого спасіння, він має дуже великий стаж боротьби з людиною. І може вкласти нас на лопатки за короткий термін. А з допомогою сповіді, з допомогою відкриття цих недобрих задумів лукавого, вони зводяться на нівець. Так що не забувайте цим користуватися. Таке питання в нас. Що краще молитись в річниці померлих родичів наших? Це ж дійсно хороше питання. Не всі люди живуть в церковному просторі і не всі знають, що і як молитися. Отче, будь ласка. Прокоментуйте. Ну, звичайно, хочеться сказати про церковний простір. Тут все є, скажімо, є дуже гарна традиція в річниці, навіть за упокоєні служби служити, літургії, це взагалі чудово, або парастас, або псалтир і так далі. Тобто, ну, це, так би мовити, в церковному просторі, і це дуже важливо. Поза церковним простором, як ви відмітили, що тут можна порадити, отець Василій, що тут можна? Ну, хіба що зібратися разом і побути разом. І згадати людину кращими словами. Ну, теж, дійсно, поза межами церковними, в плані молитви, нічим не можна. Нічим не заміниш. Так. Ви знаєте, історія людства вже багата цими прикладами, коли можуть зібратися однодумці, згадати свого товариша і так далі. Ну, це традиція така вже тисячолітня. А ось церковна молитва, саме церковна молитва, коли церква молиться, ну це зовсім інший рівень. І дуже бажано, щоб саме люди до таких дій приходили. Тобто приходили в храм і таким чином відчули і свій зв'язок з усопшими, і відчули, що дійсно це дуже важливо і для них, а не так, тільки для нашого. Так, певні релігійні осередки відкидують можливість і потребу в молитві за почивших, але церква наша з самого початку заснування. Є приклади і старого заповіту, коли зверталися з молитвою за тих, кого вже нема на цьому світі. І любов, вона простирається не тільки в цьому видимому світі. Бог є любов'ю. І весь світ і видимий, і невидимий. Так, це свідчення якраз цієї дуже чіткої думки, що у Бога нема мертвих, у нього всі живі. І якраз у цьому церковному просторі якраз це свідчення, що дійсно ми всі присутні, ми всі живемо перед Богом, і ми всі об'єднані. Тобто смерть, як така, нас не розділяє. І в церковному просторі нема цього такого бар'єру, який би розділяв нас. І це дуже важливо. Це одне з самих, ну, я можна так сказати, місії нашої церкви, що вона актуалізує саме такий рівень буття. Говорити, що після смерті людини вже взагалі про неї не треба нічого, ну це, я вам скажу, це така песимістична точка зору взагалі. Точка атеїзму. Якраз атеїзм говорить, що вір в людину, бо доказів нема, вір в людину, тебе чекає вічна смерть.
Якщо ми сходимо з точки зору християнства, вір, людина, тебе чекає вічне життя. Ну, з такими думками взагалі-то і нема сенсу жити. Якщо, як там говорить класик, якщо Бога нема, то взагалі що тут робити? Тим не менше ж актуальні. І до сих пір в наших школах дітей навчають, що не Бог являється причиною походження людей, а ті ж самі якісь ліси, не знаю, де вони знаходяться. Ну, звичайно, і це приведе до того, що дійсно людина опиняється в тупіку, тобто в життєвому. І саме життя починає вже вказувати, що далі нема вже сенсу щось робити. Оце дуже важливий аспект, правда? І саме молитва за усопших якраз вказує на те, що і саме земне життя має смисл. Так. Це дуже важливо. Навіть якщо родина не занадто, скажімо так, церковна, вам нічого не мішає зібратися в якийсь певний час і закликати священника, якщо ви не вмієте помолитися. І священник проведе потрібне богослужіння, яке ви почуєте. І ви відчуєте. Так, і долучитесь до нього. І дійсно той, хто в цьому спеціаліст, зможе якісно допомогти і вам, і вашим почившим родичам. Тобто, Василь, навіть зовнішній прояв церковності, він уже також має важливе значення. Якщо, як ви кажете, якщо людина не церковна, але в той же час вона відчує цей зміст, що це дійсно щось дуже важливе в житті, поєднання життя земного і того, яке поза смертю, і що все-таки вічність – це реальність, а не просто якась теоретична схема. І навіть зовнішній прояв церковності має позитивний вплив на людей, і інколи навіть вирішальний. Так буває. Так. Питання дуже хороше, але є у нас дуже багато інших питань. Як вірникам поводитись в той час, коли нашу церкву хочуть заборонити взагалі? Оце питання сьогодення, дуже актуальне в нашій державі. А як поводитись? Як і всі інші часи, завжди церква мала гоніння. Златоуст взагалі говорить, що відсутність гонінь для церкви – це взагалі найгірше з гонінь. Бо тоді слова, які ми говоримо про те, що ми здатні любити навіть до смерті, не набувають того змісту. А коли ми бачимо, що йде пряма відповідальність і потрібно наші слова доказати життєво, ось тоді зовсім інакші речі. Тут є дуже гарні і образи із Святого Письма. Щоб очистити метал, він має пройти певну стадію, так би мовити, вигорити ці всі домішки, які не потрібні для того, щоб метал був чистим. І таким чином, правильно, тут логічно навіть можна підтвердити, що всякі випробування, вони тільки зміцнюють церкву як таку, і таким чином дають їй перспективу на майбутнє. Історичні реалії які? Під час царювання Константина, імператора, коли християнство стало державною релігією, дуже багато службовців були зобов'язані йти на службу в державі, якраз приймаючи християнство. І багато хто з них лицемірно прийняв. Потім середні віки, теж ми знаємо дуже багато таких негативних прикладів. До революційні часи в Росії теж при царюванні імператорів були різні такі відповідні циркуляри, що чиновник зобов'язаний відписатися, щоб священник дав довідку, що дійсно ця людина буває в церкві, сповідається, причащається. І люди нівелювали цю ситуацію. Це, і от Василій, якраз гоніння, очевидно, так, це якраз було проблемою для так. церкви. А тут ми можемо який приклад привести? Що таке очищення? Ну, коли відбувався більшовицький переворот, ми знаємо, це страшенна трагедія, коли ж, по суті, вже майже від зовнішнього прояву церкви нічого не залишилось. Багато священників були фізично знищені, бо інших багато вже змушені були перейти в іншу сферу діяльності. До речі, декілька архієреїв. 100 тисяч духовенства було знищено. Ну, я про що? Період. Статистика страшна, а до чого веду, що? І архієреїв вже там декілька було. Вже взагалі здавалося, що вже церкві кінець. Вже не буде її просто фізично. І тут що відбувається? Починається війна. Очищення. І коли починається війна, ну, починається, по суті, відродження. Згадують про церкву і так далі, і починають відкривати храми. І таким чином церква, якби, ну, як Фенікс просто з попелу є і відроджується. Будь ласка. А здавалося вже все. Ну що, там пройде ще декілька, 10 років пройде, і від церкви нічого не залишиться. Тому що фізично, як фізична субстанція, вона вже нічого себе не представляє. І будь ласка, тут трапляється така подія, починається війна, і таким чином
Так, так. І мені здається в цьому плані, що нам потрібно робити так, щоб ми були віруючі не тільки на словах, а реально. І тоді заради нашої віри Господь утримає нашу віру. Якщо ж ми робимо якісь вчинки, які навлікають на нашу церкву за наші гріхи відповідальність, це вже зовсім інша справа. Винуватий має бути покараний. І от що нам потрібно, це дійсно, наскільки від нас можливо, робити так, щоб віра мала реальну зачіпку в нашому житті, щоб, як пише Святе Письмо, плоди віри були. І через це світло має сяяти духовно в цьому світі, як говорить апостол Павло. І це з цим світлом люди інші просвітлюються і вдячні Богу. Так що не боятися. Господь же сказав, що церкву мою створю, і навіть врата пекла її не зможуть якось зруйнувати. І завжди ми бачили в історії різні обставини, які, скажімо так, шатали віру багатьох людей. Але одні відпадали, інші навпаки. Дійсно стверджувалися і стояли в цій вірі. Так що дай Бог нам теж вивчати нашу віру і правильно стояти без фанатизму. Церква дуже милосердна. Ви знаєте, був період, коли відпадали, а потім стало питання, як бути з цими людьми. І церква вирішила, що будь ласка, приходьте. Так, але, слава Богу, цих прикладів не було багато. З-поміж тих, хто постраждав за віру, дійсно величезна частина людей, які були здатні віддати своє життя, ніж зректися віри. Це дуже цікаві моменти. І як ми говорили, що перші 4 століття – це страшні гоніння, це муки, які важко описати словами. І в той же самий час, після цього, церква встає, знову оновлюється. Да. Питання у нас такого характеру, більш особистого. Мені за 30, відносини не складуються. Може мені суджено бути одному? Отче, прокоментуйте. Ну, треба знайти цю відповідні судженості. Якщо суджено бути одному, значить треба її знайти і таким чином реалізувати в своєму житті. В тому ж просторі можемо говорити зі слів святого апостола Павла, що не всім потрібно женитися, не всім потрібно бути одним. І хто може вмістити цю систему чистоти, хай не вступає в шлюб. Але хто не може, от є для цього можливість радіти спілкуванню в сім'ї, народжувати дітей. І тут такі речі дійсно цікаві. Я радив би, і вже схоже питання було в нас, радив би звернутися до хорошого священника, слава Богу, у нас не брак їх є, і розповісти про свої особистості, характеру, життя. І священник порадить, що саме потрібно зробити для того, щоб вийти з тої ситуації, в якій ви знаходитесь. Бо ми зараз маємо рівняння з двома невідомими. Знайти відповідь важкувато буде. Ну, звичайно, тесь Василік, тому що кожна людина – це особистість, має свої, як кажуть, об'єктивні і суб'єктивні фактори свого життя. І тут треба вирішувати самостійно, але в той же час звертатись за допомогою до тих, хто може в цьому відношенні дійсно дати повноцінну таку пораду. Питання теж не перший вже раз бачу його запитання. Як священники ставляться до кремації? Мені вже від самої думки погано. Ну, церква ставиться негативно і призиває повертати прах в землю. Це цивілізаційний фактор. Я вчився в Петербурзі, це мегаполіс, і я стикався з таким явищем. Знав одну людину, яка для мене була дуже дорога, тому що я, багато ця людина з такої ще, скажімо, із тих, яких вже зараз нема, і його кремували, хоча він був християнином, людиною. А чого кремували? Тому що це мегаполіс, там зовсім, там нема і так далі, і так далі. Там багато факторів. Так, я взагалі говорю, що церква... А кремація, звичайно, з точки зору церкви, звичайно, бажано, якби... тіло придати землі з усіма відповідними необхідними так, діями. Ось це бажано, це ідеально було б. Але треба завжди пам'ятати, що наш світ такий, що тут... Недавній випадок. Молодий чоловік впав при будівництві за кордоном, травмувався і помер. Для репатріації потрібно 100 000 гривень. Тобто коштів не
Так, сім'я бідна. Так. Єдине, на що можна було погодитися, це кремувати і це перевезти вже тут. Ще один приклад ваш уже, який об'єктивні причини. Ну, тут що треба сказати? Очевидно, християнину в цьому відношенню не треба впадати, ну, скажімо, в такий, тому що Господь призове всіх, незалежно від того, в якому стані завершилось земне життя. Адже багато людей не тільки кремовані, а просто пропали безвісті, їх поїли там акули, там дикі звірі і так далі, або взагалі там розірвало на частини, нічого не залишилось. І правда, тут така справа. Звичайно, бажано, це було б ідеально, щоб ми мали можливість мати свої кладовища, ну, ховати своїх, ну, але маємо мати на увазі, що, на жаль, є такі об'єктивні причини, от ви навели конкретний приклад, що тут нічого не зробиш, і треба тільки мати ту думку, що Господь призове всіх, незалежно від того, де він, в якому стані він, так би мовити, знаходиться. Теж питання досить особисте, слідуюче. Священник не допустив мене до причастя, бо я не можу помиритись з родичами. Чи правий він? Дуже-дуже важко про це зараз розповісти. Це настільки вже суб'єктивний фактор тут вирішальний, що тут нічого ми не можемо. Ні, ми ж чуємо Святе Письмо, яке говорить, що ти не можеш свого дара принести перед Богом в чистоті, поки не помиришся хоча б з самим останнім своїм ворогом, якого ти рахуєш для себе ворогом. Якщо про це нам говорить Господь, то ми мусимо до цього дослухатися. І вже священик дивиться, якщо ви маєте на меті можливість помиритися, але нею не скористалися, це одне. Якщо у вас є можливість, а ви її скористали, це зовсім інше. Все по обставинам безпосередньо духовник. От ці слова, величезні слова, які сказані Господом апостолам, що даю вам владу, те, що тут зв'яжете, і там буде зв'язано. Те, що тут даєте дозвіл, і там. І ця влада, вона дійсно діє. Користуйтеся нею. І я думаю, що якщо вас чимось образив той чи інший священик, ну підіть, спитайте іншого священика, двох-трьох. Як... Про це ж знову ж таки пише Святе Письмо, щоб ви розуміли об'єктивність думки того чи іншого священика. Інше питання у нас є. В робочому колективі постійні сварки на релігійному фоні. Як бути? От чи вам питання? Ну, на мій погляд, взагалі не піднімати ці. Якщо вони викликають емоції, викликають роздратування, то від цих тем просто дистанціюватися, просто не піднімати. А якщо вони піднімаються, то робити всі спроби, щоб не доводити до якоїсь, знаєте, такої. До речі, я особисто стикався з таким явищем, до мене звертались прихожани, що ось така обставина, я там у робочому колективі, вони піднімають ці релігійні питання, вони мене дратують, інколи це доводить до такої, ну, небажаної ситуації і так далі, як тут бути. Ну, тут що ми можемо? Взагалі, робити всі спроби, щоб ці теми не реалізувались, не виникали. Ну, а тут уже, очевидно, багато методів. Як дистанціюватися? Так, ну і з іншої сторони, це може бути якраз і випробування справжньості вашої віри. І справжня любов, вона ж не гнівиться, вона не шукає свого. А як правило, коли такі речі виступають, то завжди кожен хоче доказати щось своє, що я все ж таки правий. Я кращий, ніж всі інші. Майте це на увазі, що тут уже не віра Божа стоїть, а гордість. Чи людини, чи навіть певної якоїсь частини людей чи суспільства. І якось, наскільки це можливо, дійсно, якщо в цьому немає об'єктивності, уникати цих речей. Хоча деколи дійсно потрібно дати відсіч. Да, згоден з вами, а коли це потрібно робити, то робити, як кажете, це з мудрістю, виваженістю і з таким благородним смиренням, що якщо людина починає щось так дуже емоційно, то благородно так сприймати і дати зрозуміти, що все-таки... Щоб все було з користю. З користю. Так. Інше питання. Чим відрізняється розмова з хорошим психологом і сповідь перед священником? Бачите, цю тему ми вже би трошки окреслили, що є так звана психоаналітика і так далі. Ну, я так думаю, що спілкування з священником – це спілкування із сакральною стороною буття, це церковною, а спілкування з психоаналітиком – це земний вимір
земний вимір, який цим і обмежується. Так що в цьому кардинальна різниця. Це перспектива вічності в церкві, а це просто вирішення якихось конкретних прагматичних питань в вашому житті, які можуть на якійсь мірі вирішитися. Чомусь вони допомагають, дійсно, це є відповідна технологія, але якщо брати з точки зору буття як такого, то, звичайно, це кардинально різні рівні спілкування. Приходиться спілкуватися з психологами, і коли пропонуєш їм вирішення тих чи інших питань, вони дивуються. І потім приходиться констатувати, що часто психологи звертаються до наслідків. А священники, Святе Письмо, Святі Отці звертаються до причин. І це зовсім інакший... Це в медицині треба причини, так би мовити, лікувати, а не наслідки. Це більш кардинальне вирішення питання. Хоча дійсно є немало хороших психологів, які знають свої рамки, і коли вже вони бачать, що це не їхні рамки, кажуть, вам потрібно до священника. Ідіть, будь ласка, зверніться, щоб за вас не тільки поспілкувалися з мене, а й помолились за вас. Правда, видите, навіть є така проблема взагалі і в церкві в нас, що є люди, які душевно хворіють, і тут дуже часто, дуже важко відрізнити, що це за хвороба, чи психологічна, чи духовна. І от тут є проблематика, що інколи навіть достатньо психолог, що попрацював, і проблема вирішується. І от оцю грань, як установити, це інколи буває досить проблематично, що це за хвороба. Так, і стосовно безпосередньо цього питання, чим відрізняється сповідь і розмова, в сповіді людина відкриває свою поглиблену суть негативну і намагається від неї відстати. І священник, який вам свідком є, молиться за вас, читає над вами молитву, і Бог дає людині силу переборювати навіть самі наслідки того гріха, який вже є. При розмові з психологом ви цього не дуже маєте. Якраз владу цю, чи хочеться, чи не хочеться комусь, але має якраз духовна сторона, церковна сторона. Про це не забувайте. Знову ми, одне з питань, яке в нас вже попереджу, дуже багато разів повторювалося, про два імені. Одне при народженні, інше при хрещенні. Як бути? Тут... Ми стикаємося, як священники, стикаємося дуже часто з цим явищем. Так кажуть, ми так його називаємо, а по церковному його хрестили так. В паспорті таке ім'я, а в церковне таке. Це прояви такого сучасного життя, якісь двох традицій. Звичайно, в ідеальному випадку носити ім'я того святого, якому хрещення здійснено таїнство. А якщо подвійним, як тут бути, отець Василій? Як? Ми радимо так, що вибирати собі одне із тих імен і документи, щоб вас відповідали і вашому імені, і всі документи, які у вас є, щоб це ім'я супроводжували. І теж, деколи це не буває однозначно, підіть, знову ж таки, чи до священника, чи в єпархію, в єпархіальне управління, і уточніть, як краще вам бути. У деколи дійсно імена, яких нема в списку імен святих, і тут потрібно пояснення для вас, щоб вам це дійсно було зручніше. І вам таку допомогу нададуть, тільки звертайтеся. Де можна поспілкуватися з священником, якщо він постійно зайнятий? Теперішній час, напевне, браку в цьому нема. Ви можете з деякими священниками поспілкуватися, які на інших континентах по деяким засобам цих зв'язку. І в теперішній час теж, наприклад, в монастирі. З 9-ї години, коли закінчується літургія, до 1-ї години київського часу священники на прийомі. В соборі, чи в одному, чи в іншому, священники теж до обіду, як правило, приймають прихожан і спілкуються з ними. Домовитися з священником. Якщо ви буваєте в церкві тільки в вихідні дні, дійсно в цей час, коли в церкві декілька тисяч чоловік або декілька сот, важкувато виділити вам конкретно той час. Тим більше, коли один священник, як це буває в громадах сільських. Шукайте можливості і питайте того священника, чи мені потрібно з вами поспілкуватися. Виділіть мені той чи інший час. І по собі знаю, і думаю, що той священник вам відповість, якийсь день навіть після вашої роботи, чи до нього додому, чи десь чи до храму, ви зможете підійти і поспілкуватись на ті питання, які вас турбують.
На нашому сайті парахіальному є сторіночка, є сайт окремий «Священник онлайн», «Знайомство під церковним куполом». Багато питань надходять до нас, і ми намагаємося на них відповісти. Будь ласка, якщо попереднє якесь знайомство, присилайте на ці ресурси, будемо давати відповідь. Потім побачите, можливо, буде необхідно і вічнавіч зустрітися вже по обставинам. Чи є правильне бажання докорінно довести свою правду? Теж цікаве питання. Всіх стосується. Очевидно, доцільно доводити, коли цю правду є бажання почути або сприйняти. Якщо нема бажання, то, очевидно, це така ініціатива безрезультативна. Якщо тебе хочуть чути або мають бажання, або, по крайній мірі, роблять спробу таку, очевидно, можна. А якщо нема взагалі, то тут, як вам казати, в закриті ворота бити ногою. Так, насильно милим не будеш. І ви дивіться, щоб це було об'єктивне доведення правди. Бо інколи нам здається, що ми праві. Поспілкуєшся з тими чи іншими людьми, вони починають зауважити. Вибач, будь ласка, але от тут вроді ти правий, а от тут ти зовсім не правий. І навіть і такий гріх, коли людина занадто намагається відстояти свою правду. Ви дивіться, провіряйте свою правду по критеріям Євангелія, Святого Письма, совісті. Питайте інших людей. Якраз такий приклад нам і дається в Святому Письмі, щоб ми відповідно церкві, відповідно совісті, провіряли свою правду. Якщо так є, вам тоді дійсно нададуть підтримку. Якщо ні, вас зауважать. Будьте готові інколи прийняти зауваження, що ви не праві, а вам так здається. По обставинам. Як відрізнити гордість і самооцінку? Дуже близько до цього питання. Ви прекрасно, всі ми маємо розуміти, що еталон людяності і доброї людської поведінки є в Євангелії. І чому тої чи іншої неділі ми чуємо вже майже знайомі для всіх притчі, які нам показують інколи зовнішню можливість оцінити себе, інколи внутрішню, і побачити на відповідність до Божого Духу, до Євангелія, до закону Божого буття в нас самих. І оцінюйте так. І знову ж таки, поспілкуйтеся на рахунок цього питання з тим священником, якого ви знаєте. І я думаю, що вам більш конкретніше розкриють, адже це питання, воно тут в тих п'яти словах зазначено, але ви ж то якісь маєте конкретні бажання почути відповідь на ці питання. Розкажіть священнику глибше про себе і почуєте глибшу відповідь на це питання. Цікаве досить питання слідуюче. До якого віку відповідальність хресного за того свого похресника? Теж цікаво, дійсно, питання. Отче, будь ласка, дайте відповідь. Очевидно, має супроводжувати на протязі всього життя. Це залежить від обставин і так далі. На жаль, хотів би відмітити, що дуже часто буває так, що похрестила, а потім все пішло вже, як кажуть, і дуже рідко зустрічаються. У нас є така гарна, добра традиція, що приходять на Пасху, там приносять щось таке, якісь подарунки і так далі. Але ж мета заключається в тому, щоб супроводжувати духовне життя, так, свого пікаємо. Духовне життя і завжди, як кажуть, бути поряд в цьому відношенні, і, очевидно, на протязі всього життя, вже в різних, в різних рівнях перебувати. Коли маленький, там один підхід, а коли вже людина доросла, або тим більше дуже впливова, тут, очевидно, інше, але все-таки поряд треба бути, правда? Відповідаючи словами, скажімо так, церкви, практичної такої дії в церкві, ми починаємо дітей охрещувати безхресних з повноліття. Дивимося, деякі діти вже і в 15 років можуть прекрасно оцінити свої вчинки і самоаналізувати себе. Деяким це потрібно в 16-18. І от з того часу практично можемо говорити про те, що відповідальність хресних за своїх похресників в якійсь мірі зменшується.
вже вони відповідають за себе самі. Бо і батьки вже не мають такого впливу, і наступає і кримінальна, і різна процесуальна відповідальність з моментів набуття повноліття. Ось в такому плані. Але прекрасно ми знаємо, що багато із людей до своїх хресних звертаються, допоки вони живі. У декого батьків вже нема, а хресні ще є. Так, так, так. Ці речі теж дуже хороші. І ця людина, якій ви не байдужі, і без якихось специфічних зацікавленостей вона надасть вам пораду свого життя чи церковного життя, намагаючись дійсно бути на стороні, ну, як священник, з сторони Божої, відкрити ту чи іншу правду. Дійсно, навіть зі зовнішньої сторони, хай би так було, це дуже ціниться. Ну, по крайній мірі, в нашому регіоні, наскільки я знаю, от батечко, маточка, то все якось відношення таке особливе, ну, тому що, очевидно, що причетна якби церква і так далі. Ну, це хоча б навіть на такому рівні. Одне з питань, як боротися з бажанням, з думками про самогубство? Теж дуже багато засобів, я намагаюся сам відповісти на це питання. В першу чергу не забувайте, що самогубство – це інколи бажання людини, відчуваючи гордість в собі, коли вона відчуває, що до неї не ставляться так, якби вона хотіла, не так, як вона заслуговує, а так, якби вона хотіла. І тоді йде якась відповідальність. З іншої сторони, розумієте, що Бог дає деколи обставини, вас випробує, щоб ви самі бачили, якими являєтесь. І ті чи інші речі, які ви недавно ще виказували, що ви згодні потерпіти і перейти, ви не можете їх переступити. І самолюбство – це не завжди проблема, але не завжди добре. І от як ми говорили про різницю між гордістю і самооцінкою, ось якраз стосується цього питання. Подивіться, щоб ворог вашого спасіння не зачепив вас якраз за вашу надмірну самооцінку і не увів вас з цього життя в те місце, звідки буде важко повернутися. І поки є життя, є можливість змінитися, переглянути. І вам допоможуть. Ви тільки самі забажайте, щоб вам допомогли. Не закривайтеся. І багато раз, як священник скажу, багато раз бували такі випадки, коли людина навіть інколи тривалий період часу відчуває на собі вплив потусторонніх сил, які призивають до того, щоб покинути це життя. І як тільки людина прийшла, посповідалася в цьому гріхові, людина відчуває свободу. Вона вже більше не відчуває того, що її призиває якась сила, якийсь голос до іншого життя. Ми всі покликані до майбуття, але нам потрібно до нього підготуватися. І не готовим піти з цього життя являється якраз і гріхом. Ми відкидуємо промисли Божий про нас. Святе Письмо говорить, навіть волосся ваше пораховано. Навіть волосся пораховано. Що говорити за якісь такі більш суттєві випадки і обставини нашого життя? На жаль, дуже поширене явище, отець Василій, це завжди церква нас застерігає, що дуже небезпечна думка, як ви відмітили, тому що, ну, це прояв гордині. І тут така завжди картина представляє, що Творець дарує нам життя безцінне, а ми від своєї гордині якби відкидаємо його, ну, проявляємо таку свою волю, яка, по суті, є гибельною. Ну, і з точки зору церковного вчення цей вчинок взагалі він, ну, можна сказати, невипримнений. Тобто це дуже небезпечна думка, і тому треба робити все для того, щоб її не було. Ну, я взагалі, інколи мене вражає, що діти це роблять. Просто із якоїсь, ну, самої такої дитячої причини. Як тут бути? Я, взагалі це для мене питання, як, що діти роблять такі вчинки самогубства, із якоїсь причини, ну, там щось мама не купила або щось таке. Це взагалі проблема серйозна, очевидно. Виховання покоління, що вони до цих речей ставились дуже, ну, скажімо, з глибиною буття, щоб знали, що такий вчинок, він взагалі являється просто, ну, невиправданим. Ще мені здається, величезний вплив якраз засобів масової інформації. Діти бачать дуже багато сцен насиль, дуже багато похвальних таких проявів на рахунок цього явища. І тому їм здається, що нічого страшного тут не відбувається. Не забувайте, в цьому йде прояв боротьби Бога і диявола.
І диявол, він має дуже велику досвідченість у боротьбі з родом людським. І ви знаєте, навіть я би вжив такий термін, якась виникла суїцидна педагогіка, тобто виховати для того, щоб бити себе. І різні технології видумують там, і навіть сценарії і так далі. Уявіть собі. Якраз в цьому і розуміти, що за цим стоїть, навіть за людьми, які це все формують, за цим стоїть диявол. Бо кому може бути вигідна смерть людини? Бог нас покликав до життя, до радості, до повноти буття. І коли ми себе обмежуємо самі від цього, не забудьте, що дуже швидко зміняться ваші бажання такі. І ще раз підкреслюю. Людина прийшла, посповідалася в тому, що її переслідують такі думки, і буквально вже в короткий час вона перестала відчувати вплив цих негативних сил. Підходить до завершення наша передача. Дуже жваво пройшла відповіді на наші питання, які ми отримали. На сьогодні ми завершуємо, чекаємо ваших нових питань і будемо намагатися давати відповіді, щоб це принесло користь тим, хто їх задає. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.